Тісто витримують, заквашують та ферментують. На все це витрачають кілька діб. Соціальна пекарня на Орлівщині, яка зазвичай спеціалізується на солодощах, почала випікати новинку – хліб. Він бездріжджовий, він готується насправді 3 доби. Він дуже смачний і унікальний, авторський. Це міні-пекарня, так? Вона невеличка і виготовляє з найкращих продуктів швидко, без додавання різних консервантів і інших домішок. Духмяний, ще теплий хліб доставляють прямісінько на поріг. Наразі така послуга безкоштовна. Організували її через карантин. Серед замовників дніпрянин Валентин. Каже, про пекарню дізнався нещодавно. Вирішив купити хліб і тим самим допомогти жінкам зі складною долею. Надіємося, що ця перша покупка буде не останній. Тобто, посмотрели асортимент. Асортимент, ну, доволі таки приличний. Є і дітям, і взрослим, що купити, і сладості. Тобто, надіємося, що будемо постійними клієнтами. Волонтерка Анна вирушає за наступною адресою. Поспішає доставити хліб вчасно, аби він не охолонув. Юлія серед постійних замовників продукції соціальної пекарні. Оцінила і новий сервіс – доставку додому. Підписана давно на «Мама-1» і побачила, що у них є доставка. І от вирішила заказати. Продукція заради безпеки в умовах карантину надійно запакована. Кожна хлібина важить 800 грамів, коштує 20 гривень. Виручені кошти – зарплатня жінок, які опинилися у складних життєвих умовах. Саме вони власноруч і виготовляють хліб. Коли продукцію замовляють, пекарів це надихає. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».